Найбільш, так би мовити, авторитетні в нашому цирку – це, звісно, письмові джерела. Вони ж за логікою повинні давати нам правдиву картину, адже людина взяла перо, чи стилус, чи клавіатуру, залежно від епохи, і все зафіксувала. Наприклад, літописи та хроніки. Знаєте, це як старовинні газети, тільки новини там одні заворушення, мор та весілля князів. Писали їх, як правило, ченці чи придворні. Тобто люди, які мали час і неабиякий талант дивитися на світ через призму свого класу та монастирського уставу. Отже, читаєш і розумієш, перемоги завжди були славетні, а вороги обов'язково підлі такі і потворні. Об'єктивність тут як слон у порцеляновій лавці, відсутня в принципі. Звичайний високий стиль, а за ним, вибачте, смердюча правда про голод і беззаконня.